Анатолій Новинський у гандболі досяг значних висот і як гравець, і особливо як тренер. Заслужений тренер України, тренер, який пройшов весь совєтський спорт, будучи спортсменом, будучи тренером. Він возглавляв команду збірної національної України на «Спартаке» народу СССР, став чемпіоном, призером, це саме перше місце. Серебряным призером чемпионата Советского Союза был. В то время были такие команды «Мои», «Кунцево», «ЦСКА», «Тбилиси» там и прочее. Вот такое вот, понимаете. Дальше продолжал уже заниматься командой на чемпионате Украины. Был чемпионом, и это вывел команду в Суперлигу. Останньою командою Анатолія Новинського була ЗНТУ ЗАБ. Її він вивів у Суперлігу і Єврокубки. Допомагав головному тренеру Дмитро Корнієнко. Це був, мабуть, один із найсильніших психологів. Тренеров, как бы у меня было около 8 тренеров за мою карьеру игрока. Он был сумасшедшим мотиватором, то есть он мог подготовить команду против любой команды Суперлиги. То есть мы тогда играли в высшей лиге, к нам приезжали на сборы фактически все команды Суперлиги, потому что они знали, что за ЗНТУ ЗАС нужно 60 минут работать. То есть работать, бегать, убиваться и так далее. Зараз Дмитро Корнієнко тренує команду «Машинка». Попри те, що її гравці старші на декілька років за інших учасників турніру, її допустили до змагань. Тому що у нас не змогли доїхати команди Києва, Броварів із-за фінансових проблем. Учебний рік почався і поки не відкрите фінансування. Попри юний вік, учасники турніру показали пристойний гандбол. В останньому матчі турніру йшла боротьба за друге місце між «Машинкою» і дитячо-юнацькою школою номер 3. До середини першого тайму гра була рівною. Потім «Машинка» вирвалася вперед у рахунку і далі лише збільшувала відрив. Остаточний рахунок – 35-21 на користь «Машинки». Турнір був дуже на хорошому рівні проведений, тобто хлопці молоді поіграли. Ми розглядали цей турнір як підготовку до Ліги Дніпр, до участі в Запорізькій лігі, тобто всім все дуже подобалось. Перше місце турніру пам'яті Анатолія Новинського посіла команда школи імені олімпійського чемпіона Юрія Лагутіна. Друге місце у «Машинки», третім призером стала «ДЮ США-3». Дмитро Непоміщий, Костянтин Параскевич, ТВ5.